Нещодавно Ердоган ініціював нові переговори між Росією, Україною та ООН. І головою нашої переговорної групи на всіх перемовинах спершу у Білорусі, потім у Туреччині був він, народний депутат Давид Арахамія. Зараз він на прямому зв'язку зі студією. Пане Давиде, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Добрий вечір всім! Пане Давиде, от 100 днів війни. Як особисто вас змінили ці 100 днів? Всіх нас змінила війна. Насправді, в мене змін багато. Я менше зараз приділяю. В парламенті зазвичай це багато балачок, мало справ. Зараз я майже не обговорюю багато речей, а просто, якщо це не приводить до якихось змін, до якихось кроків конкретних, то просто припиняю ці розмови і намагаюся бути більш конкретними, бо час зараз вимагає так, щоб ми менш дискутували, більше робили. Тому що кожен з нас, якщо буде щось робити, то разом ми будемо наближати спільну перемогу. Інших зараз варіантів я не бачу. Насправді займаємось дуже багатьма проектами одночасно і по оборонці, і по зброї, і по розробці зброї, і по ремонту, допомагаю Укроборонпрому. Частково намагаємось працювати з бізнесом, хоч якось втримати його на плаву, для того, щоб бізнесмени вірили в те, що в країні все ж таки варто не перевозити свій бізнес, а робити максимум – це релокацію. Допомагаємо релокувати вже декілька заводів, я думаю, що десь 6 заводів ми вже перевезли на Західну Україну. Намагаємося консультувати бізнес для того, щоб ви знаєте, що під час війни на рік Євросоюз відмінив всі квоти для наших промисловців і для нашого бізнесу, і для того, щоб вони перенавчились, і якщо в нас скоротився локальний ринок, щоб вони працювали на європейський ринок, залишаючись в Україні, сплачуючи податки, допомагаючи армії. Ну так от робимо все, що можемо, і все, що від нас залежить. Зараз переговори на паузі. Чи є можливість все-таки відновити переговорний процес і за яких умов? Ні, я думаю, що станом на зараз дійсно пауза, вона досить обґрунтована, тому що ви знаєте, що зараз тривають великі бої на Сході, і поки не буде реально якогось великої зміни на фронті, ми, звичайно, сподіваємося, що буде зміна за нами, що ми будемо деокупувати багато, ми вже деокупуємо багато сіл, але, на жаль, в тому числі і вони окупують нові населені пункти також. І поки ми отак, один крок вперед, два назад, поки я не бачу ніяких підстав для того, щоб ініціювати продовження перемовин. Перемовини треба продовжувати, коли в нас перемовна позиція буде посилена, а в першу чергу зараз вона може бути посилена за рахунок того, що ця зброя, яку нам постійно обіцяють міжнародні партнери, що вона врешті-решт надійде в достатньому обсязі. Наші збройні сили вже готові її застосовувати, вже навчені, вже сформовані нові бригади. І тоді ми, я думаю, можемо з посиленою перемовною позицією ініціювати новий раунд перемовин. Скажіть, будь ласка, от президент заявив, що починається робота над 7-м пакетом санкцій. Які в ньому можуть бути нові санкції, які ще більше вплинуть на економіку Росії? І чи, власне, йтиметься там про повне газове ембарго або, наприклад, відключення Росії від СВІФТу? Йдеться про відключення від СВІФТу, йдеться про розширення ембарго фінансового на всі банки, бо ви знаєте, що тільки там десь 15% банків російських відключено насправді від СВІФТу, і вони зараз дуже швидко переналаштовують всі свої фінансові операції на ті банки, які не підпали під санкційні дії. Да? Також передбачається, я чесно кажучи, не вірю, звичайно, ми будемо наполягати на повному газовому ембарго або нафтовому, але я не вірю в це, тому що наближається опалювальний сезон, і всі європейські країни і політики зараз думають, вже буде зрозуміло, що буде дефіцит та підвищення суттєво цін на енергоносії. І, звичайно, це дуже непопулярна історія для локального електората. І вони, розуміючи, з одного боку, що треба допомагати Україні і зменшувати
вплив Росії, але не можуть в тому числі і поставити на карту добробут всіх своїх громадян. Тому тут десь буде рішення посередині, але ми в цьому пакеті розробляємо так звані смарт-санкції, тобто вони точкові, але дуже болючі. Ну, наприклад, страхові компанії, які страхують танкери, які перевозять нафту. Якщо страхові компанії санкціонуються і вони забороняють страхувати ці танкери, то фактично Росія має нафту, яку хочуть купувати інші країни, але немає змоги перевозити цей продукт, бо ніхто не хоче за це братись. І от на кшталь цього, не хочемо зараз все світити, але на кшталь цього такі смарт-санкції ми хочемо, щоб були імплементовані. А друга частина, вже ми сформували лист бізнесменів, за допомогою яких, це так звана друга група олігархів, чи не, ну, заможніх бізнесменів російських, які зараз дуже дешево скупили вже активи санкціонованих вже російських олігархів на себе. Ну, наприклад, пан Потанін, він це робить дуже активно і багато зараз. І насправді просто збагачується за рахунок інших, але не таким чином все ж таки підтримує рашистський режим. Тому ми просто розширюємо перелік цих осіб і сподіваємося, що і Європейський Союз, і Канада, і Велика Британія, і Сполучені Штати швидко відреагують на наш заклик. А скільки часу потрібно, щоб узгодити сьомий пакет санкцій? Тому що шостий дуже довго узгоджували там, і Угорщина пручалася. Я думаю, що це займе 2-3 місяці точно, тому що це ж проходить парламентські комітети, а зараз вже після червня, здається, буде канікули у багатьох парламентах, тому треба це буде робити вже по поверненню. Ну, з виконавчою владою вже працювати, але фактичні рішення будуть, я думаю, прийняті вже, коли парламенти повернуться до звичайної роботи. І от щодо роботи парламенту, тільки українського, як ви оцінюєте роботу от за ці 100 днів, роботу парламенту? Я насправді вражений, гарно вражений роботою українського парламенту, тому що всю політику поставили осторонь. Ну, цьому допомагає, я думаю, і в тому числі той режим, що немає камери, тоді немає ради чого сваритись. Ну, а насправді, ну, це я жартую, а насправді всі підтримують, всі оборонні закони, всі оборонні ініціативи, все, що допомагає, все, що ми зрозуміло можемо скомунікувати між фракціями, що це допомагає нам боронити державу, всі це підтримують одноголосно, і більшість законів приймається в першому і в цілому. Тому це насправді гарний приклад. Сподіваюся, що це хоч декілька місяців може бути протриматись після нашої перемоги в такому режимі. А щодо підтримки от тимчасово переселених осіб і стосовно зруйнованої інфраструктури, які ініціативи, які законопроекти ще будуть впроваджуватися? Дивіться, законопроєктів і ініціатив насправді багато, але ви ж знаєте, що зараз основний у нас іде фокус на тому, щоб оснащувати нашу армію, озброювати її і деокупувати території. Тому, фактично, маючи дуже-дуже обмежений фінансовий ресурс, нам вже тільки розповідають, що нам буде закривати 5 мільярдів доларів на місяць, нашу дирку в бюджеті. Насправді, за 3 місяці таким чином ми мали отримати 15 мільярдів, а отримали тільки 7 чи 7,5. Ну, тобто в нас є дійсно багато фінансових перешкод, але ми розуміємо, що зараз треба пріоритизувати, в тому числі готуємо зараз велику програму скорочення державних видатків на апарати, на бюрократію, на все це, що треба робити. 30 років про це всі казали. Зараз, я думаю, що війна врешті-решт змусить всіх це зробити, і це, мені здається, в тому числі унікальний шанс для країни підвищити ефективність роботи держави під час військового часу, а потім вийти з таким самим настроєм після перемоги, для того, щоб це вже було не обтяження, а насправді драйвер для зростання держави і економіки. Пане Давиде, на жаль, час добігає кінця, змушений з вами прощатися. Дуже дякую, що знайшли час долучитися до марафону. Гарного вам вечора. Дякую, вам теж. Це був Давид Арахамія, народний депутат України і голова переговорної групи.